Близько 20 додаткових потягів підуть на захід, аби українці без проблем дісталися гірськолижних курортів. Основна частина поїздів відправлятиметься зі столиці. Через Суми з 25 грудня по 11 січня курсуватиме поїзд з сполученням Харків-Ужгород. Він буде о 2:50 відправлятися, 8:37 прибувати до Ужгорода. Є вільні місця на цей потяг. На сьогодні проблем по виїзду ні в жодному напрямку із Сум немає. В залежності від дат населеність цих потягів складає від 40 до 80%. Найбільший попит, звісно, на новорічні свята. У західному напрямку квитки на 25-27 грудня майже всі придбано. Та вільні місця ще лишилися, наголошують сумські дирекції залізничних перевезень.